У номінації «Актор» за найкраще втілення сценічного образу нагороджується Ланьо Рудольф Георгійович. Актор Лукачівського драматичного театру за роль Робера Гіза у виставі комедії «Глядачам дивитись сурово заборонено». Сьогодні, 12 вересня, в Ужгороді відбулася церемонія вручення обласних премій у галузі літератури і мистецтва за 2022 рік. В атріумі будівлі обласної ради зібралися лауреати премій, голови конкурсних комісій та керівники області. Приємно бути на такому заході, коли ми разом зібралися, щоб відзначити наших лауреатів, які сьогодні воюють на своєму фронті. Тому що якщо б не культура, якщо б не література, мистецтво, то сьогодні наші воїни не мали би за що воювати. Ви знаєте, я вже десь говорив, але повторюся, Вінстон Черчилль сказав, якщо ми не даємо гроші на культуру, то за чого ми воюємо? Для чого? Чому? Тому сьогодні, захищаючи нашу територіальну цінність, нашу культуру, літературу, мистецтво, ми сьогодні разом всі воюємо, кожен на своєму фронті. Щороку Закарпатська обласна рада разом із обласною державною адміністрацією вшановують митців, чия творчість стала помітним здобутком у духовному розвитку рідного краю. Цьогоріч відбувається вже 27-ме присудження 5 обласних премій. Відповідно до обсягів видатків, затверджених обласною радою та розпорядженням голови обласної державної адміністрації, розмір премії складає 10 тисяч гривень для окремого переможця та 15 тисяч гривень у колективній номінації. Василь Дем'янчук наголошує, під час війни кожному українцеві варто підтримувати розвиток культури, адже ворог прагне стерти із землі все українське. Ворог намагається якраз насадити свою культуру, своє мистецтво, тому що вони знають, з чого треба починати. Вони навчають наших дітей по своїх підручниках, тому що вони хочуть переписати історію. Але ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо, що разом з вами, з усіма, ми переможемо. Як зазначають організатори, цьогоріч відбулося вже 27-ме присудження обласних премій.